Багато усмішок, вітань та відчуття мистецького змагання. Так пройшов день народження Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницької. Його відзначення почали із Дня відкритих дверей. Ми запрошуємо на наше свято, перш за все, сьогодні, в неділю, наших абітурієнтів з музичних шкіл області. Ми для них підготували свято. Свято, це, яке ми можемо дарувати наші студенти, це музичне свято. Ми хочемо показати рівень навчальних досягнень наших студентів і розказати про наші відділи, про традиції нашого музичного коледжу. Своє вміння демонстрували кращі студенти коледжу, лауреати міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Майстерністю виконання надихались юні музиканти з різних куточків області. Ігор вже визначився, що вступить до Тернопільського музичного коледжу. Він вже 7 років займається грою на саксофоні і за цей час встиг показати свої досягнення на різних конкурсах. Перші місця на таких конкурсах, як музичний фестиваль «Медобори», «Ставай сонце». Мені подобається, що тут атмосфера така музична, така, яка мені підходить справді. Я відчуваю себе тут комфортно достатньо і мені тут подобається перебувати, тому я вирішив поступати саме сюди. Студенти коледжу імені Соломії Крушельницької показали свою майстерність у виконанні музичних творів на будь-який смак. 62 роки тому, 18 лютого, був підписаний указ про відкриття музичного училища в Тернополі. Аби відсвяткувати річницю з дня створення, у освітньому закладі організували битву хорів. У ній взяли участь всі 6 відділів коледжу. Кращі старшокурсники передавали досвід студентам молодших курсів і слідкували за процесом підготовки. Все це, аби розвивати їхню музичну універсальність. Моя задача як керівника, щоб наші студенти розвивали це всестороннє. Не тільки грали, наприклад, там на фортепіано чи на скрипці, але обов'язково опановували таке мистецтво, як хорове мистецтво. Оскільки, як колись говорив Іван Златоуст, що нічого так не возвеличує душу і не відриває нас від земного, як божественний спів. Студенти, які цього дня виконували місію диригентів, попри академічне спрямування навчання, вже мають своїх фаворитів у сучасній українській музиці. Я люблю всіх сучасних виконавців, особливо тих, хто були цього року на Євробаченні, на відборі на Євробачення. Жодна. Підтримуємо. А можливо, якісь конкретні імена? Конкретно? Go Away, Соловей. Пісня. Творчі. Я люблю творчі. Go Away. Джері Хейл. Перемогу в битві хорів отримали студенти вокального відділення Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницької.